студії сьогодні відомі гості, до речі, це сіверські клейноди, наші знані і в Україні, і за межами України, колектив філармонійного центру «Сіверські клейноди». З нами художній керівник сіверських клейнодів Сергій Вовк. Добрий вечір. Олександр Воробйов. Соліст. Віртуоз, соліст оркестрової групи ансамблю «Сіверські клейноди» і В'ячеслав Гамула, хормейстер. Добре. Вітаємо вас в студії. Отже, сьогодні ми будемо говорити про творчість, цього знаного колективу «Сіверські клейноди». А розпочнемо з того, що в травні, а саме 17 травня, у вас концерт. Вже, я думаю, ваші шанувальники скучили за вашими виступами, і він присвячений буде Дню Європи. Отже, яка буде програма, і, можливо, будуть і прем'єри. Сергій. Звичайно, звичайно. Ми задумали цей концерт вже давно, і саме присвятили його Дню Європи, так як вважаємо, що і по тому, де ми були, і хто нас приймав, і також в Україні, вважаємо себе європейським колективом, або який належить також Європі теж, крім України. Звичайно, ще було прохання від тих громад, які знаходяться і в місті Чернігові, і по області різних громад, які від різних держав, вони хотіли також бути присутніми на цьому концерті. Тож будуть і представники з Австрії, з Латвії, роми, єврейська громада і інші. Там будуть вони теж представлені. І буде відео в концертній залі, де будуть і показувати сюжети, де ми були. Також ці ж громади будуть присутніми, і про них буде показано. Прем'єри будуть, звичайно, будуть прем'єри і постановочні, тобто всього колективу, і будуть прем'єри оркестрові також. От одна з них буде саме присвячена Буковині. Це вокально-хореографічна композиція «Толока», а оркестровий номер буде називатись «Буковинські козачки». І от це теж буде прем'єрою, і якраз буде початок цього оркестрового номеру. Починати буде наш відомий скрипаль Олександр Воробйов. Я розумію, що весь ваш великий колектив запросити в нашу студію просто неможливо. Але я б хотів би, ну якщо інструментальний прем'єра буде, тобто можна, Олександре, виконати ну фрагмент, щоб таку затравочку дати, як то кажуть нашим глядачам, да? Будь ласка. Олександр Воробйов в студії Нового Чернігова. Thank you.
Дякуємо вам. Дякуємо. Олександр Воробйов. Скрипка просто плаче. Плаче. Ну і день сьогодні такий сумний. І можливо, це не стосується музики, але я хотів би запитати, ну, той 86-й рік, коли трагедія відбулася в нашій країні, ви добре пам'ятаєте? Так, я запам'ятав його, якраз був на другому курсі музичного училища Луцького. От жили ми в одної бабусі в такій хатині гарній. До мене якраз мама приїхала в гості, і був досить жаркий такий день. От ми вийшли, там в неї така галявинка перед хатою, ми вийшли посидіти разом, побалакати. І я запам'ятав, що мама, в неї так рідко буває, мама каже, щось в мене так сильно голова болить. І я це запам'ятав, а потім вже через декілька днів оця інформація пішла, просто страшно було. А пізніше, як вже почалась інформація ще більш заглиблюватись в те, наскільки це жорстоко було зроблено, наскільки були військові оці дії сьогодні показували от телебаченні, наскільки навіть не давали спасати людей, тобто їх мали виліковувати, а їх не давали виліковувати, других направляли в психлікарні і що завгодно робили, тільки не це, військових направляли в територію. І пам'ятаю, розказував медик, придумували сорбенти спеціальні, щоб вони не набирали в себе цієї радіації. Так. Знову ж, заборонило, влада заборонила, щоб давати ці сорбенти. А цей лікар, який давав інтерв'ю, казав, я все-таки брав на себе це і тайно всім видавав. Олександре, а ви що пригадуєте? Я как год прожил на Украине, я же с России приехал, я, так сказать, год я восторгался, так сказать, вот этим краем черниговским, и вот когда вот это вот, для меня, конечно, было ударом, что вот такое несчастье обрушилось. Вот, но было как-то удачно, что вот мы приехали с дачи, а у нас дача в 40 километрах находилась от Чернобыля. Вот, и мы как-то, вот какой-то случай такой удачный, что мы оттуда уехали, и как-то в этот день мы находились вот все время в закрытом помещении, и как-то вот нас обошло вот это вот излучение. Вот. Но вот мой сын немножечко чуть-чуть пострадал, он как раз гулял. Вот. Ну, вот. Я вот это вот помню, и, конечно, мы долго там думали, как оздоровить свою ребенку, куда повезти, что давать. Вот. И, ну, как-то обошлось. Ну и слово наймолодшему нашему гостю. Ну, я, на жаль, або на счастье, не застав цю трагедію. Ну, по розказам, по прочитаному, можу сказати, що це масштабна трагедія не тільки для України, а й для всього світу. Отже, це дійсно трагедія, так, але так, давайте так поговоримо про музику. Про творчість сіверських клоноді, про досягнення, здобутки. Концерт Дню Європи присвячений і колектив. Я от все ж таки так хотіла почути, ви запрошуєте багато на свій концерт гостей, так? А хто запрошує вас? Де гастролюєте ви? І де вас приймають найгостинніше? Ну, за кордоном мається. Так, звичайно, на увазі. За кордоном. Ну, за історію колективу ми були досить багато де. От, можна розказувати довго. Можемо розказати просто, от, щойно влітку ми були в відомий фестиваль, от саме європейського такого рівня. Це минулого року. Так. Європейського рівня, Вістула 2018. Це
місто Плоцьк, на березі Вісли, гарної річки польської. По історії місто Плоцьк – це в минулому була столиця Польщі, не Варшава, а саме Плоцьк. І історія фестивалю досить велика. Здається, на наступний рік це буде 20 років фестивалю. Фестивалю. Так, і вони, коли побачили наш колектив вже на цьому фестивалі, президент фестивалю сказав, що на ювілейному сіверські клейноди обов'язково мають бути. Тобто ви вже отримали запрошення. Так. Так, це цього року ювілейний буде чи наступного? Наступного. А, наступного. Наступного. Угу. А цього року ви також їдете на цей фестиваль? Ні, на цей ні. У нас є інші запрошення і також досить до цікаві. Так. Розкажіть. Поки що не будемо відкривати карти ще. От хай прийде офіційне запрошення, будемо тоді, як щоб не зглазити. Ну, є запрошення саме приємно, що люди, от зараз є інтернет, і люди, коли це мають змогу побачити відео, почитати, а ми в інтернеті також даємо інформацію і англійською мовою. От вони це все мають змогу перечитати, подивитись, і вони відразу реагують на те, що це колектив професійний, і одразу говорять про те, от Вістула, до речі, вони одразу погодились на те, щоб нас прийняти з урахуванням харчування, проживання і ще й оплати за транспорт. Тобто транспорт... Всі витрати беруть на себе, так, організатори? І чому? Вони пояснили, бо я запитував, чому, бо другим колективам там було по-різному. Він сказав, ну, ми побачили рівень колективу і хотіли сильно, щоб ви були в нас. От, і тому от ці про кого я ще поки що не відкриваю, але запрошення вони, є. Також, вони також запрошують також беруть на себе, так? Так. Продовжуємо маршрут Європою сіверських клейнодів. Скажіть, я хотів би почути кожного з вас враження, ну, хто був, я маю на увазі, на гастролях в Європі, як європейська публіка сприймає саме наш український фольклор? Ну, я як художній керівник ставлю собі за завдання, що перш за все нас мають впізнавати як українців, і друге, як сіверський край. Тобто багато хто знає Центральну Україну, обов'язково Західну Україну, бо їх також дуже часто запрошують як такі колоритні колективи, там гуцульські, буковинські. От, нас, як тільки почали взнавати, почалось з того, що мені почали говорити багато керівників різних колективів України, а потім із-за кордону, що ми маємо своє обличчя. От, ну, а це головне, це цінується на Заході, так, що колектив має... Коли він чимось дійсно відрізняється від інших колективів. Ну так, має... не тільки концертними костюмами, так, інструментами, але й... Олександре, вам також доводилось сіверськими клейнодами бувати на гастролях в Європі? Угу. Ну от ви як відчували виступ колективу? І ви ж слідкували, мабуть, за глядачами. А ви дійсно слідкуєте за глядачами, за їх реакцію? Чи ви, коли виступаєте, ви знаєте, такі абстрагуєтеся, як то кажуть, від усього? Ви просто поринули? Ну, які реакції були? Ви знаєте, коли виступаєш, ну, от я имею в виду професіональних музикантів, музиканту завжди потрібна якась віддача. Ну, не може просто так от закритися і грати собі, пусть даже хорошо, все, нужна віддача. Тобто, взаємний обмін от цієї енергії. І, звісно, коли смотриш на зрителей, от хочеш почувствувати, як йде енергія, или не идет. Она идет. Очень идет. И правильно Сергей Николаевич сказал, что
не только, так сказать, Украина и Северский край, а еще стиль нашего коллектива. Он у нас свой, он отличается. И этот стиль состоит из трех компонентов. Вот наш балет, вокал, оркестр. Вот. И вот это вот сочетание определенных этих компонентов, оно создает какой-то свой стиль. Вот. А там уже, так сказать, туда же и входит не только подача, определенная подача вот материала народной музыки, вот, а какие-то вот такие стилистические моменты в манере исполнения. Вот. И в оркестре, и в балете, и в вокале. И конечно, это воспринимается, потому что очень много коллективов с Украины едет в Европу. Вот. Часто очень похожие коллективы. И им тоже хочется уже что-то новенькое услышать. И вот, в общем, в нашем коллективе это новенькое есть. Так сказать. То есть у нас есть какая-то такая вот интрига. Вот. У нас получается, так сказать, создать эту интригу. И эта интрига воспринимается. И когда мы играем, конечно, мы ощущаем то, что, так сказать, мы нравимся, нам приятно. А это, в свою очередь, еще больше заводит. Ну и нам вот. Тем более, что после выступления подходят люди, естественно, к руководителю подходит руководитель, а к нам подходят коллеги, и они там пытаются что-то, так сказать, обменяться, так что-то там сказать нам. И собираемся вместе, если это, скажем, уже более долгое общение, и там происходит уже более такой долгий обмен такой информации и прочими, так сказать, вещами. Я хочу ще запитати вас, пане Олександре, ви приїхали з Росії в Україну, і ну, я так розумію, що ви закохалися в український фольклор. Просто, чи не без, просто без ума просто був. Просто без ума. Вот, вообще от Чернігівського краю, вообще от України, в частности. Вот, то есть, и вот ну, так получилось, что в России я был связан только с чисто классической музыкой. Вот, чисто с классической. Так, так сказать, судьба заставила, что я вот осел на Украине, у меня жена с Украины. Вот, и моя вот первая работа, она с Чернігівського народного хора началась. І, власне, як це все виникло, так? От що спонукало? Знаєте, можливо, почули якусь композицію, можливо, подивилися на якогось там артиста, виконавця. От як виникла ця Це не сразу произошло. Я такой человек очень постепенный, тяжелый на подъем, довго скажем так. І я так постепенно пропитуюсь, а потом... Бух! І вибух такий, так? Вот как раз вот этот взрыв в сиверских клинотах произошел, скажем так. Ну, це добре. Потому что в коллективе с Сергеем Николаевичем не соскучишься. Он всегда, так кстати, даст интересный такой материал и даст возможность себя как-то вот показать. Коли сказали «даст», я уже, знаете, злякалась. Что ж вам він там з вами робить? А для молодых виконавців сиверских клинотів керівник дає... Задор такий, правильний настрій. Бойовий настрій, правильний такий, настрій. Що ви, ой, ми молоді, ну, моложе, ніж керівника. Встигаєте ви за думками, за ідеями керівника? Ну, намагаємося. Встигати намагаємося. Ну, в більшості, напевно, встигаємо, чим не встигаємо. Встигаєте, ну, напевно, якби не встигали, то пан Сергій як дав би, так? Ну, а, до речі, молодь, можливо, щось підказує? Керівнику, чи у вас так? Керівник сказав... Субординація. Люміній. Значить, люміній. З одного боку, має бути, звичайно, те, що ти задумуєш щось, потім пробуєш це на колективі. Але в нашому колективі я хочу притримуватись і завжди цього притримуюсь, що не має бути жорстокого такого поводження, яке я бачив з Малку теж в різних колективах, де я був, де отак я сказав і все. Має бути, по-перше, ти маєш показати колективу, чому це так ти хочеш. З іншого боку, коли все ти зажатий в рамки годин,
А на жаль, в нашому колективі, як ні в одному в Україні, у нас всього-навсього дві репетиції на сцені по 4 години. І то не повних, бо ще якщо вичислити перерви, це майже... Ну, в філармонійному центрі багато колективів, так. Всі хочуть багато репетиції. Багато бажаючих. Так? Так. І от тому от в ці години потрібно встигнути все, що ти спланував. І якщо хтось там рот відкриває, мається на увазі, просто рот відкрив і щось там мріє. Гавловить. Так. А тут треба зосередитись на номері, то, звичайно, робиш репетицію більш інтенсивною. Є керівники підрозділів, от В'ячеслав, є балетмейстер. Я намагаюся якось так, щоб все це зосередити. І плюс, от якщо є люди, які тебе розуміють зсередини, це набагато простіше. От Олександр Костянтинович, я так відкрито скажу, що ще на самому початку, коли був набір колективу, я хотів знайти скрипаля, скрипальку в колектив, але особливого когось. От. І я почав шукати, а сам ще я ж не чернігівський, і тому це ще важче було. І коли я почав потрошки розпитувати в одного, в другого, в багатьох музикантів почав запитувати про того чи іншого, так, я дуже часто почав чути прізвище Воробйов. І я сказав, тільки в нас має бути. Мабуть, це доля, якщо дуже часто чуєте. Але я сумнівався, бо так само характеризували, що людина з певним смаком, що не так просто. Ну, з одного боку, це приємно, і я це ціную, коли людина, от люба з наших, які знаходяться в колективі, мають свій смак, якесь своє бачення, от так, як і Олександр Костянтинович, не мають бути всі однакові. То коли я через свого керівника колективу попросив, щоб він зв'язався з ним і призначив зустріч, то я не вірив, що прийде Олександр Костянтинович. Але він прийшов, і це я добре, знайшов, і це добре. Напевно, знайшов переконуючі моменти хоча б на якийсь час, щоб він спробував в нашому колективі. І от він вже скільки років? 8. Вісім років. Так, Європа Європою, концерти в Чернігіві – це концерти в Чернігіві. Але я знаю, що ви і гастролюєте районами. А там як бабусі, дідусі, як вони вас приймають? Напевно, на ура сприймають, так? Для них це взагалі як рідне. Так. Саме основне. Але, можливо, вони і зауваження якісь роблять. А там неправильно заспівали. Треба так співати. Було таке, от нещодавно. Давно це ми в Острі, напевно. Ні, не в Острі, а в Казівці. Казівці, Рябки. Після Острова. Ну, гастролери, вони забувають. Ну, якщо стільки гастролей, я розумію, що можна забути. Я теж... Ну, да, трудно зараз вспомнити. Згадати важко, в якому місці... Приїхали, ну, багато було сіл, просто... Гародня, так. Гародня, як кажуть. В нас був концерт, і одна із пісень, яку ми співали, я записував її ще тоді, коли збирав фольклор, від цих бабусь, яких записував, вони проспівали все, а потім одна з них, так сидячи, буває таке, сидячи, ну, там ще є один куплет, мені заспівали. Ну, так кажу, вже проговоріть, якщо не заспівали. І вона проговорила, я записав. І на диск, вже, який от ми тоді презентували вам, ми записали з тим куплетом. І от ми цю пісню вже в Гародні співаємо. От вони так відкрились, всі публіка, що ми їхню пісню співаємо, «Старосілля». От. І приїжджаємо сюди.
А нас тут зустрічає один із внуків бабці, яка була там на концерті, яка передзвонила йому і сказала, а там ще один куплет є. Так кажу, тоді взнаєш куплет і даєш нам. Так знали? Так. Знали? Ну так. А це ж яка повага? Ти уявляєш, як пишалася бабуся? Звичайно, не треба втрачати минуле. Минуле, фольклорне минуле, особливо втрачати. Без минулого немає майбутнього. І ми не можемо попрощатися, ще раз не послухавши. Звичайно, створимо для наших глядачів вже святковий настрій. Да, Олександра Воробйова і зіграє чарівний із румунського триптиха. Звуки скрипки. Дякуємо. Отже, сьогодні у нас в студії були сіверські клейноди на чолі з керівником Сергій Вовк, Олександр Воробйов, В'ячеслав Гамула. І знову ви їх побачите вже на концерті.